Курс на захід. Більшість українців розраховують на вступ до ЄС та НАТО у найближчі 10 років. Про це свідчать дані опитування американської аналітичної компанії Gallup, проведеного серед жителів країни наприкінці літа. Згідно з результатами, на вступ до НАТО у найближче десятиліття очікують 64% опитаних. У вступі до Євросоюзу впевнені 73%. При цьому кількість тих, хто вважає, що Україна ніколи не буде в ЄС, дорівнює 7%. Але одного бажання замало. Україна має втілити цілу низку реформ на шляху до євроатлантичної інтеграції. Про це і поговоримо з нашим гостем Павлом Жовніренком, головою управління Центру стратегічних досліджень. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! На початку жовтня прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про початок роботи над єдиним планом реформ до 2027 року, який, окрім усього іншого, має інституційно і економічно наблизити нашу країну до європейських стандартів. От якщо говорити тезово, про які напрямки реформ йдеться? Ну, я не знаю, про що питати у пана Шмигаля, але те, що потрібно, це не раз озвучували і штаб-квартира НАТО, і Європейська комісія, тобто Європейський Союз. Тобто вимоги до України, вони достатньо широкі. Ці вимоги, вони стосуються, перше, того, що треба розуміти, що НАТО – це об'єднання демократичних країн. Воно створено для захисту демократичних країн. І тому Україна має стати саме такою ж членом цих народів, таким, як вони є. Для цього потрібно буде верховенство права забезпечено Україні. Свобода слова, демократичні вибори, зміна влади, демонополізація економіки, подолання корупції. А якщо ці дві останні теми стягнути, то фактично це все об'єднується в одне. Те, що дуже часто повторюється все частіше Заходом, це деолігархізація України. От про це хотіла вас розпитати. Ці речі, вони, якщо ми бачимо, які вимоги, то ці вимоги – це не вимоги тільки Заходу. Це фактично вимоги українського суспільства. Це на користь українського суспільства. Коли нас лякають тим, що от вступ до Європейського Союзу, вступ до НАТО, це потягне якісь там проблеми, якісь вимоги такі, що вони не потрібні Україні, це не зовсім так. Де олігархізація? Про це хотіла вас розпитати, якраз зупинитися. Як оцінюєте цю реформу? Чи вже позбулися ми олігархів? Ну, деолігархізація, на мій погляд, це ключова. Та реформа ще повинна бути для того, щоб... Основна причина, чому Україна не в НАТО і не в ЄС, це якраз те, що у нас олігархічна система не зберігається. І дивіться, олігархічна система, що вона означає? Вона означає непрозорий бізнес, вона означає монополізацію окремих галузей економіки, вона означає корупцію, і навіть не чисто корупцію, як це прийнято у всьому, ну, класична корупція, коли даються гроші за те, щоб мені щось зробили, а фактично відкачка з державного бюджету грошей. Тобто все це те, що робить, оце фактично це основа бізнесу нинішніх олігархів. Такий бізнес в Європі практично неможливий. Тому олігархи абсолютно прекрасно розуміють, що якщо Україна вступить в НАТО, вступить в Європейський Союз, тобто виконає всі ті вимоги, що вони виселяють Україні, тоді їм немає місця з їхнім бізнесом там. Вони повинні тоді працювати чесно, відкрито, прозоро. А це не в їх приватних інтересах. Тому деолігархізація, на мій погляд, це ключова тема, яка повинна бути закладена в той план реформ, про який говорив пан Шмигаль. Чого не вистачає, щоб завершити цю реформу? Чого не вистачає? Ну, це стандарт у нас іде політичної волі, але... Україна... За рахунок якого інструмента? Який інструмент потрібно задіяти? Яка кінцева ціль? Тут не інструменти, тут бажання України і бажання НАТО. Тому що не тільки наша сторона відповідальна. Да? У нас ми помиляємось, ми робимо не все абсолютно для того, щоб робити деолігархізацію, припустимо. Але й НАТО так само не все робить для того, щоб приймати Україну. Нагадаю, що Бухарестський саміт, який в 2008 році ми не прийняли Україну, він привів до того, що фактично був напад на Грузію і далі на Україну. Тобто НАТО, Україна повинна чесно
працювати над втіленням реформ, про ті, які вона говорить, не просто говорити, а дійсно повинен бути план дій, і це повинна бути реалізація. А НАТО не повинна боятися, у неї не повинно бути двох головних страхів перед Росією. Це те, що вона розвалиться, і те, що може бути застосована ядерна зброя. Отут це окрема абсолютна тема, я думаю, що ми не встигнемо зараз про неї проговорити, але м'яч на обох половинах поля, і у НАТО, і у нас. Більше все-таки відповідальність України. Ми повинні зробити все для того, щоб вступити. Дякую вам, пане Павле, за роз'яснення, за те, що доєдналися. Це був Павло Жавніренко, голова правління Центру стратегічних досліджень.